Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми подивимося тепловий насос через тепловізор. Всі температури, там, які в самій установці, це тепловий насос, там компресор, насос, вода, потім перейдемо в хату, радіатори, теплоакумулятор, вхід, вихід, все це ми передивимося через тепловізор, яка температура в радіаторах, яка при цьому температура в хаті. От, ну і все таке, я думаю, буде цікаво. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення, найідеальніше, найпростіше і найдешевше. От, як на мене, ну краще, я на дровах був, сидів, то це небо і земля просто. Ще є в мене сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, колектор є сонячний, повітряний. От, теж мені він дуже подобається. Все там, дивіться, плейлисти в опису під відео. Ще є досвід використання вітрогенератора. О, ще є в мене плейлист про DC-циркуляційний насос 12-вольтовий. Якщо не буде світла, це дуже непоганий варіант, щоб працювала система опалення, в якій там оце принудітельне, так би мовити, да, циркуляція. Ну, не сама вона не з тонкими трубами. Нові оці системи опалення, нові, вони, як ви знаєте, так не працюють. Просто їм треба циркуляція. І цей насосик 12-вольтовий плюс акумулятор, ніякого інвертора і надо, і все працює. Ще є в мене консультація. От, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Тобто, якщо вирішили робити тепловий насос, у якась ситуація незрозуміла, така, що не висвічена в моїх відео, от, або вам ліньки дивитися моїх відео, дуже багато є і такі люди, що просто ліньки дивитися, жаліються, що їх дуже багато, хоча, як на мене, це хорошо, то можете дзвонити, все пораджу, все сознаю, все розповім, так що без питань. І для таких у мене є людей. Хочете, дивіться відео, хочете, дзвоніть, як хочете. Так, розпочинаємо. Так, ідемо дивитися на віранду, що там наш тепловий насосик. Які там температури зараз. Так, віранда в мене холодна. От. Так. О, ну оце... А це такий світиться, це ви вже, мабуть, зрозуміли, що це компресор. І зараз його температура, о, аж 82 градуса, бачите, да? Ну, це він уже скоро вимкнеться. О, скоро він уже вимкнеться. О, тобто я вже, як я казав, датчик у мене отут зверху приклеєний. Оце, бачите, фольга, фольга, скотч алюмінієвий, фольга, він такий темненький, бо він блищить. Отражає той луч, наверное, що вимірює. Це утеплена труба пішла вже в хату. Це на ці манометри. Вона хоч і втеплена, але вона світиться. Бачите, воно вже ото пішло, то в хату пішло. Через стіну ці дві трубки сходяться, хоч вони втеплені, але вони чомусь світяться. Нічого собі, я навіть не знав, що вони такі там тепловтрати. Так, а це в мене насосик, який перекачує воду із скважини в скважину. А де він? Я щось не бачу. Оце він, мабуть, трохи такий. Чуть-чуть, бачите, тепленький такий, ну це я на зверху на нього дивлюся, ось з боку, ну скільки там його температура невеличка, де він там, ага, 20, 21 градус, да, я ось націлився саме таке, 29, 23, 24, ну тобто насос скважини, це коробка темна така, бачите, зверху на нього, тобто насос практично і не гріється скважини. Так, тепер подивимося труби, які в нас виходять. Ось у віранді, де вони під ці труби. Ага, ось о. О. Оце труба, та, що йде в насос з теплою водою. Бачите, скільки там у нас показує. Ага, ну, як завжди, тепловізор мій бреше. 8,6. Хоча зараз я дивлюся по точному термометру 11,1. Ну, я вже казав, що він занижує температуру фактично. Я думав на градус, але, вочевидь, на більше. А ну, якщо ще ближче його притулить до труби, скільки тут буде... Не, все одно, ну 9 градусів, ну 9 і 11, це ж на 2 градуси, нічого собі. А оце поруч, це труба, де вона? Ага, ось вона. Це вже та, що уходить вода в скважину. Її температура зараз, скільки там її температура? Її взагалі показує температура 5,9, її не видно. Цю ще що видно, бачите, фітінг оцей насос переход. О, насос, воно видно, трохи світиться. Клапан тут все, оця ще 11 градусів видно, а цю поруч, поруч 9 градусів, її навіть і не видно. Хоча я її ось рукою лапаю, але чогось вона, тепловізор її не бачить навіть чомусь. Навіть чомусь він її не бачить. О, виключився мій тепловий насосик. Так, хоча зараз, ну ось якщо подивитися температуру труби, воно видно, бачите труби оці, вода тут, скільки тут, ну, 9-10 градусів, хоча воно тут зараз 11,1, бо він тільки виключився. Я зараз ще й покажу вам
Попробую трохи звернути цей термометр. Оно, бачите, показує 11,1 ось. Оно, оцей термометр, це зі скважини вихід. А ото 33,4, це температура в теплоакумуляторі. Бачите, да? У мене тут зараз темно на віранді, щоб не засвічувати. Оце зараз температура в теплоакумуляторі, як так налаштував, мені вистачає. Мені більше не треба. Хоча тепловізор, зараз покажемо, підемо, дивимося, що ж він нам покаже в теплоакумуляторі. Реально. Ну, не реально, а через тепловізор. А реально, ви бачили, да? 33,4. От. Ну, все, компресор вже почне остивати потрошку. О, ну тут холодно, він швидко остине. О, це в мене, оця трубка світиться, бачите, кольцо. Це той рекуператор, що я розмотав його, щоб він оказався непотрібний. Я його колись виріжу, але це треба розгерметизовувати систему. О, там теж трохи температури. Так, ідемо дивитися внутрішню систему опалення. Так. Так, ну, в хаті зараз, ви бачите, ось що я навів на внутрішній перестінок, 20 градусів. Хоча, зараз я вам покажу знову оцей градусник, о, який у мене висить в хаті, теж електронний, з цифровим датчиком. О, бачите, 20,9, навіть 21 вже. 29, 21. О, тобто, ну, ось що навів на перестінок внутрішній, він показує 19,5. Бачите? Тобто, ну не сильно, ну все ж таки підбріхує в нижню сторону цей тепловізор. Не знаю, що він так зроблений, якось не дуже точно він показує. Так, ідемо до теплоакумулятора. Розпочнемо від нього. Так, щось накладено. Як тут пройти? Так, ось є я біля теплоакумулятора. І дивимося, ось миска в мамані стоїть. Що тут він у нас показує? Яку температуру? 33,2. Ну, там ми 30. Да, тут, до речі, точно показує чомусь на теплоакумулятор. 33,4, да? Тут у нас 33, ну, моргає щось 33. Тобто, невідомо, як це він працює. Цей тепловізор щось більше. То показує точно, то заменшує. Не знаю, що це таке. Так. Це в мене, що таке в мене теплоакумулятор? Це, ну, моя рука якась синя, прям холодна. О, теплоакумулятор, це в мене просто невтеплений залізний ящик на 400 літрів, в якому, ну, всередині, отам мідна труба, що йде від теплового насоса, ось вона тут через стіну входить. О, воно, бачите, це вхід. О, а знизу, не знаю, чи буде видно, чи ні. Оно, він здається, да, десь зірочка, хрестик, ото, мабуть, вихід з нього. О, а це вхід. Бачите, який аж світиться. Навіть 30 щось моргнуло. 35, та нема там 35. 33,4, ну хай 34 десь там. Так, оце з теплоакумулятора. Тепер з цього теплоакумулятора виходить в мене вода на ось циркуляційний насос. Ось він, бачите, ось пальцем я його показую. Це така трубочка, вона пішла вниз. Ось мотор, робоча частина, мотор самого циркуляційного насоса. Можемо подивитися, температура є ще 40 градусів. Це він робить якби на виході, не на обратки. Ну, 40 градусів, це для нього нічого. От, і пішла в нас ця труба, пішла ось, пішла вниз, в батарею, в систему опалення. Так, тут я щось таке наплутав. Ага, це обратка вже, це обратка. До речі, мене там питали, зніми, скільки температура обратки. Ну, ось, знімаю, температура обратки 28, да? 29, ну максимально 29, ну бачите, ота шкала, що збоку показує, що максималка все ж таки 29. Це в мене обратка, а подача, ось з насоса йде, ось подача, і тут вона розходиться на дві гілки, от, на дві гілки, видно, да, вниз це одна пішла гілка, а вправо, ось вниз одна гілка пішла, я думаю, видно, от, а вправо то друга гілка, і подача в нас, скільки тут подача? Щось не розуміло, скільки тут. 33? Ну так, да. В принципі, так воно і є. Подача 34 майже. А обратка, ось вона знизу, це возврат з двох гілок, 30. Ну, 4 градуса всього-навсього різниця. Тобто, циркуляція в мене непогана. Ось, бачите, вхід в теплоакумулятор. Кранік тут у мене стоїть, видно його навіть, да? Це з однієї гілки, а то з другої гілки радіаторів. Так, ну і дивимося, перший радіатор у нас. Ось він у нас перший радіатор йде. О, вхід в перший радіатор, це 30,
Ну, так, як і є, правильно, 33-34 градуси. От, бачите, радіальне в мене підключення радіаторів усіх, тобто вхід зверху, зліва, а вихід, так, треба перейти, а так не буде видно. Ой. А вихід, так, де воно там? Ага, а вихід знизу. Знизу, ось о, це перший радіатор. Бачите, вихід знизу, і отака петелька, і пішло в другий радіатор. Тобто з першого вийшло, о, знизу, о, і зайшло ось в другий радіатор. Тобто мені таке підключення більше всього подобається. Дуже, дуже гарно прогрівається радіатор, дуже равномірно. Ну, ви самі бачите, да? О, такий зверху весь такий біленький. О, ну, другий радіатор, це вже 32, бачите, тобто трохи пониження є. І пішло ось опять знову вийшло з другого і пішло в третій. Це вже в другій кімнаті. Зараз ми перейдемо. Так, подивимося, скільки ж температура буде в останньому радіаторі. Бо там казали мені, що вона дуже сильно падає. Це перевіримо. Так. І ось ми дивимося. В другій вже кімнаті. Це температура здорового теж радіатора. Такий тут він двохметровий. І ось зверху його температура 31. 31, а на виході внизу, внизу теж 31. Дивно, що вона ж тут наче біліший зверху, а показує почти однаково якось. Ні, тут все ж таки 32. Трошки більше, таки біліше. Знизу, бачите, такий він уже наче просто червоненький. А це труби йдуть на другу гілку. Ну і ось останній радіатор. Останній радіатор метровий. О, теж, бачите, з того вийшло двохметрового і зайшло в останній радіатор. Останній радіатор у мене температурою... Ой, що це в мене палиці, ці рішотки. Так, скільки тут? Ну, вхід 30, вхід 30. І вихід, це вже пішла обратка. О, це вже пішла обратка. Вихід радіатора вже 29, щось таке. Бачите, 29 приблизно. Бо це в мене труба пішла на другу гілку. Оце пішла така світиться труба на другу гілку. А це обратка другої гілки, а це обратка з цієї гілки, да? Ну да, ось вона виходить. Да, це обратка з цієї гілки. Тобто вихід з радіатора останнього, як ви бачите самі, в мене 29. Ну, це ще цей, звісно, тепловізор, градус туди-сюди гуляє, а то може і більше. Тобто бачимо, да? Вхід в радіатор перший 34, а вихід 29. Тобто в мене досить непогана циркуляція. І досить швидка циркуляція. Отак, тепер йдемо дивитися слідуючу гілку. Ну і при цьому в хаті у мене ось зараз, ось ось ще раз покажу, градусник 21,4 показує, бачите. Може це для когось дуже дивно, як таке може бути, що в хаті 21,5 градуса і при цьому в радіаторах всього-навсього в началі 34, на виході 29-30, ну, факт є факт, самі бачите. Оце я зараз на перестінок свічу, але він його трохи, бачите, занижує. Після калібровки може підскочить, да, бачите, 19,7, почти 20. Хоча насправді 21,5 навіть. Так, тепер йдемо в другу частину хати, подивимося там другу гілку радіаторів. Так, а ось я вже перебрався в другу частину хати, це в нас перший радіатор другої гілки, перший, і бачимо, вхід ось, вхідна труба, вхід у нас в радіатор, скільки? 33 почти, 32,5, якщо ближче трошки. Ну, почти 33 градуса. О, тобто ця гілка, вона трохи далі від теплоакумулятора, тому вона оце так показує. Так, ідемо далі. Це в мене перший радіатор, і тут під'єднання вже, бачите, не радіальне, як ви замітили, а вхід і вихід з однієї сторони. Тобто ось вхід. А ось вихід пішов на другий радіатор. Це у ванну тепер йдемо. Це в нас ось в нас другий радіатор. Ось другий радіатор. О, після першого він теж метровий. Тут у мене ванна, ну, невеличка, 2 на 3 метри приблизно. От, і тут у мене 2 метрових радіатори. Ось, бачите, цей у нас приблизно десь так посередині. Середині 32 градуса, і з нього вийшло, і пішло все ванна на цей радіатор. Все, бачите, це в нас обратка вже. Обратка. Обратка в нас холодненька. 25 градусів, все одно, все, нічого собі. Так, а це подающа в другий, все, третій радіатор в цій гілці. Тут уже, ну, тут 30. Тут 30,
Це теж метровий радіатор, тобто в мене на таку невеличку ванну десь 2 на 3, а 2 метрових радіатора. Тому в мене в ванні 25 градусів, ви бачите, це пішло уже далі. Ось циркуляційний насос, той, що не працює зараз. Це він то, що коли працює, коли я, може, колись печку запалю, тоді він тоді працює, бо він перед печкою той аж не справляється. А це той циркуль, він холодний. О, бачите, він холодний цей. Ось о. Це виходить той 12-вольтовий. О, знову 20 хвилин скінчився час моєї камери. О, тобто ми бачимо, це в нас обратка. Обратка після останнього радіатора йде. О, це вона десь 25. Ну, мабуть, більше, бо він же ж бреше, ми знаємо. А це ще подача, та, що через циркуль іде. Це основна лінія, а сюди вверх іде. Ось, о, бачите, ну, воно тостиває, звісно, через цей трикутничок. У нас іде на оцей циркуль, він перекритий, але якщо ми його зараз відкриємо, зараз побачимо, що буде. Воно має прогрітися сюдою, піти. А це якщо перекриємо зараз. О, цей ми нижній перекрили, а цей включили. О, і воно зараз... О, бачите, як воно прогрівається. Ось, ось ми вже і побачили мій циркуляційний 12-вольтовий насосик, бачите. О, це вже ця лінія пішла, вона вже прогрілася, бачите. А, так, ну добре, ми цей відкриємо. Як було, побачили, що воно все тече. Тобто, якщо нема світла, я цей ДЦ циркуляційний включу, і в мене буде та сама циркуляція. Хоча цей у мене основний, якби. Так, ну пішли, дивимося останній радіатор. Це він пішов ось, бачите, на кухню, через стіну вже з ванни. От. Ось він, останній. Тут він теж здоровий такий, воно вхід. Вхід, і пішло. Десь він, я не знаю, 1,60 м, здається. Я вже не пам'ятаю, ну, по-моєму, 1,60 м. Він такий немаленький. І воно вихід з нього. Вихід з нього. Тобто це вже останній радіатор. І його температура на виході. Скільки ж його температура на виході? Ну, 27, да? Да, щось таке. Щось таке. Приблизно 26-27 градусів навіть. На вході воно, наче, більше чи ні. Ось тут подивіться. Калібровка 28, о, ну почти 29 градусів, бачите, да? 29 точно, я думаю, є. Так, оце останній радіатор другої гілки. Ось о, після нього вже йде воно в мене, ось о, дві труби в підлогі вмуровані. І головне, під підлогою, дивіться, воно таки світиться, бачить. Він його під підлогою навіть прогрівається, бо все вони виходять. А це біля пічки, і сюди входять в пічку, в плиту, ось о, вхід. Вхід знизу і зверху вихід. Тобто я можу палити дрова, і оцей теплообмінник теж буде гріти мені всю систему. О, це в мене пічка, бачите. Ребрячок, той, що я про нього розповідав. От, ну от і все. І пішла обратка вже, це вже назад, в теплоакумулятор. Тобто бачимо, що в хаті в мене, ну, ось о, ну, це знову брехня 18. От. Це таке не буває, тут більше, о, все, калібровка, ось о, 19,3, 19,5, ну зараз, як я вам вже показував, 20 з лишнім, так що це такий тепловізор. Ну ось о, 20 почти, бачите, 19, о, ну 21 з лишнім. Тобто, як ми бачимо, що достатньо температури в радіаторах, близько 30, ну на вході з теплоакумулятора, як я вже показував, було там... В виході з теплоакумулятора було 33-34, останній радіатор щось 29-30, тобто різниця не така величка, хоча та сама вода проходила 4-5 навіть радіаторів, ось дивлячись яка гілка. О, тобто все працює, все гріє, навіть при такій низькій температурі, бо найголовніше, як я вже це 100 раз казав, це втеплення будинку, плюс додаємо радіатори, і в нас буде такий ефект. Тобто, як ви знаєте, в теплих полах не потрібна висока температура, там достатньо, навіть і 27, 26, 27, до 30, навіть до 30, все чудово гріє. Так що навіть із радіаторами можна досягти. Просто додавати радіаторів, і в нас вже буде все теж працювати, навіть і без теплих полів, і все гріти при такій низькій навіть температурі в системі опалення. Ну от все, я вам показав, що ви хотіли. Все, замовляйте ще якісь відео. Всім до побачення. Що моя рука? Махаю вам. Всім до побачення, до слідуючих відео.